Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії працює Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкрите» дивіться просто зараз. Повернулися додому. Дніпропетровщина зустрічала воїнів 74-го розвідбатальйону. Дніпропетровщина б'є антирекорди України. За період цвітіння лише амброзії. 204 людини на 10 тисяч населення страждають від алергії. Перші результати тихого полювання. 5 чоловік на лікарняних ліжках. Лінія світла. У Дніпрі пройшов творчий вечір поетеси, журналістки телеканалу «Відкритий» Наталії Гейман. І про це все більш детально. Повернулися додому. У селищі міського типу Черкаська зустрічали військовослужбовців. Із зони ООС повернувся склад 74-го батальйону. У будинку офіцерів для солдатів влаштували офіційний захід і урочисто нагородили за мужність та професіоналізм. Оскільки група розвідувальна, інформація про кількість воїнів, які поїхали та повернулися, секретна. Відомо тільки те, що батальйон, на жаль, зазнав втрат. Троє військових загинули. Хвилиною мовчання вшанували тих героїв, які ціною власного життя дали змогу йти вперед. 23-річна Ксенія в армії служить з початку 2018 року. Пішла за чоловіком. Щоправда, виконують військові обов'язки вони у різних батальйонах. З особливим теплом згадує свою команду. Страшно. І за хлопців страшно, які виходили. В цей раз вже якось більш-менш нормально, тому що ми вже як справжня сім'я. Сім'я і люди дуже допомагають. У нас дуже чудовий командир, який може десь і підтримати, і підшуткувати, і десь сказати, як щось там неправильно. Дуже чудові у нас і командири рот, які навчають хлопців, бійці. Вадим Негробов у цій частині служить з 14-го року. Наразі він лейтенант. На запитання, хто його тут чекає, каже, мій дім тут. З розвідки я повернувся до побратимів. Дуже різні люди, звісно. Всі. Є всі, і хороші, і не сильно хороші. Ну, в принципі, так. Да. Я горжусь, що я з ними служив. В большей степени это, конечно, замечательные люди. Есть над чем работать, конечно, над дисциплиной, над порядком. Очень много работы, но это хорошие люди в основной своей массе. Загалом це вже четверта ротація батальйону, який цього разу, на жаль, втратив у зоні ООС трьох військовослужбовців. Особовий склад батальйону виконував завдання в смузі по ту схід від Широкіна до Верхнього Туреску. Виконували всі поставлені завдання, все, що касається ведення розвідки противника переднього краю, визначення вогневих позицій тощо. Всі три військовослужбовці загинули в ході виконання бойових завдань. І один з них Олександр Колодяжний, який отримав спочатку поранення на протипіхотній міні. І два військовослужбовці від польових поранень. Після повернення усі військові відправляються у відпустку. Потім на них чекають інтенсивні навчання, як стандартні на полігонах, так і спецпідготовка до наступної ротації. Яна Степаненко, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий». Термінова новина. Заміновано 22 будинки, 14 дитячих садочків, 13 лікарень, більше двох десятків торгівельних центрів, вокзали, мости і трамвайне депо. На даний час за вказаними в повідомленні адресами направляються слідчо-оперативні групи та поліцейські вибухотехнічної служби, повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці речниця обласної нацполіції Ганна Старчевська. У першу чергу будуть обстежені вокзали. Нагадаю, що питання евакуації буде вирішено. Рішуватися колегіально разом з керівництвом або адміністрацією об'єктів. У разі такої необхідності з розумінням віднесіться до такої незручності. Ваша безпека – наша робота, наголосила Старчевська.
Я знаю, ти можеш. Соціальний проект для людей і про людей. Вже вдруге жінки-переселенки зібралися на тренінг, щоб навчитися, як починати і розвивати власний бізнес. Третій етап проекту стартує вже у жовтні. Кожна захистить свій бізнес-план. На тренінгу побувала і наша Наталія Гейман, тож більше подробиць у її матеріалі. Відкрити власну справу – відповідальний та складний крок. Тим більше, якщо ти вимушено починаєш життя в іншому місті, не маючи ні друзів, ні соціальних зв'язків. Тож проєкт для жінок-переселенок «Я знаю, ти можеш» покликаний саме допомогти. Це необхідна інформація, з якою я буду далі працювати, розвиватися і применяти її і в своєму бізнесі, і в своїй житті. Психологія, мені вона дуже подобалася, це абсолютно нова інформація, стресоустойчивість в наше время. До Дніпра приїхали тренери з Німеччини та Києва, щоб поділитись досвідом із жінками та підтримати їхні прагнення до створення власного бізнесу. Ми приїхали до вас з концептом, який називається «Цюріхська ресурсна модель». Розроблена вона двома німецькими вченими на базі Цюріхського університету. В основі концепту лежить модель, як поводитися в складних життєвих ситуаціях та сформувати психологічну стійкість. Третій етап проєкту відбудеться вже в жовтні, коли дівчата захищатимуть свої бізнес-проекти, за кращі з яких вони отримують грошові винагороди. Тож скоро у Дніпрі відкриються нові кав'ярні, ательє або фотосалони. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Гаряча ніч для вогнеборців у селі Одинківка, що у Дніпровському районі, палало 30 гектарів трави. Вогонь вирував на території занедбаного саду. Через велику площу загоряння на допомогу до 25-ї пожежно-рятувальної частини були направлені 3-й та 18-й відділи. Майже 4 години надзвичайники боролися із вогняною стихією. Саме такі пожежі стають причиною виникнення алергії. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогодні 40% дорослого населення Землі страждає саме від сезонної алергії. Дніпропетровщина у цьому питанні б'є антирекорди України. За період цвітіння лише амброзії 204 людини на 10 тисяч населення страждають від кашлю, чхання та свербіжу в очах і носі. І з кожним роком цей показник зростає. Історії людей, які багато років страждають від алергії та поради медиків, у спецрепортажі телеканалу «Відкритий». Чхання, свербіж, сльози та навіть задуха. Так, пані Валентина жила більше 30 років, поки не потрапила до єдиного в Україні обласного алергоцентру. Я думала, що у мене вже астма. Такі астматичні були приступи. І предыдущий доктор, який мене осматривав, алерголог, вже мені виписав всякі там аерозолі, які від астми. От тому, звісно, мене це пугало. З кожним роком самопочуття жінки тільки погіршувалося. І коли вже симптоми почали неймовірно ускладнювати її життя, Валентина вирішила пройти повне обстеження. Лічили там і від бронхіту, і від насморку. Я навіть лежала в відділенні, у лор-відділенні. Мені навіть тим же нафтизином лічили, капали. Понимаєте, це взагалі невозможно було робити. Але тим не менше, все це я пройшла і сама, звісно, займалася самолеченням. А от Максим хворіє на алергію всього декілька років. Проте поставити йому правильний діагноз вдалося не одразу. Почалося все нібито із застуди. Однак, як тільки-но приходив серпень, ОРВІ з'являлося знову. І тут вже батьки почали бити на сполох. Цього року ми були в Одесі. В Одесі нам було трохи легше, але ми не знали, що не можна приймати дині при полінозі. Ну, поїли трошки дині, у нас почалося загострення. В нього почався спочатку сильний кашель, чихання, свербіж очей. Ми визвали скору. Причиною приступу у хлопця стала звичайнісінька диня. Аби дізнатися, які продукти можуть становити для вас небезпеку, варто пройти повноцінне обстеження. Медики просять не займатися самолікуванням, а одразу йти до лікарні. Наша знімальна група завітала до єдиного в Україні регіонального алергоцентру, який знаходиться у Дніпрі. Тут цілодобово чергують як дитячі, так і алергологи для дорослих. У нас тут сконцентрована допомога всім дітям,
и взрослым, и беременным, страдающим аллергическими заболеваниями. Поэтому беременные приходят в нашу женскую консультацию, мы их тут прикрепляем к аллергологу и до рода ведем, уже ведет врач-аллерголог вместе с гинекологом. Детство у нас амбулаторные приемы, а более тяжелые больные, взрослые дети находятся в стационаре. Перед лікуванням тут обов'язково проводять аналізи, аби правильно встановити діагноз. Более информативная это молекулярная диагностика, конечно же. Это позволяет нам обязательно расписать полностью тактику лечения пациента, гипоаллергенную диету, гипоаллергенный быт, обязательно ОСІД, специфическую иммунотерапию. Наразі у цьому центрі є інноваційний апарат, який дозволяє проводити точну діагностику. Один аналіз ладен перевірити людину на 282 алергени. Медики закликають звертатися до кваліфікованих спеціалістів, аби розпочати лікування вчасно. Бо якщо махнути рукою на симптоми, можна отримати невідворотні наслідки. Аліна Мирко, Тетяна Остролуцька, Олександр Вернигоров, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». У Павлоградській міській лікарні номер 4 з'явиться сучасне приймально-діагностичне відділення. Будівлю реконструюють коштом Світового банку. Проте нині роботи просуваються занадто повільно, скаржаться медики. Аби розібратися в ситуації, на об'єкт приїхав голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Деталі у сюжеті. У міській лікарні номер 4, що у Павлограді, створюють сучасне приймально-діагностичне відділення. Для цього до першого поверху добудували два додаткові приміщення. Над цим проєктом працювали не лише розробники, а й лікарі. Ми розробували тут разом з проєктувальниками, розробляли, як буде сортировка пацієнтів йти, які служби повинні знаходитися. Тобто, сучасний такий емерджені, тобто, сучасне відділення невідкладної допомоги, де присутствують, повинні були все спеціалісти, починає від врачів-реаніматологів, закінчує там травматологи, хірурги, терапевти, педіатри. Реконструкцію почали ще у 2018-му, а завершити мали наприкінці цього року. Проте через великий обсяг додаткових робіт підрядники перенесли строк здачі об'єкту аж на 2020-й. Поки узгоджуються фінансові питання, будівельники мають виконати першочергові задачі. Наразі вже навіть виділено фінансування для сучасного обладнання на 4 мільйони доларів. І вже навіть проведений тендер. Але ми бачимо, що певні роботи ще не завершені, і тому ми сьогодні з підрадником нашим, да, колегою говорили, проговорили першочергові задачі, скоро вже зима, що треба зробити, щоб пацієнтам було комфортно тут лікуватися. До кінця року в планах запустити ліфт, завершити ремонт фасаду та замінити вікна. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Перші результати тихого полювання. Спочатку осені на Дніпропетровщині було два випадки отруєння дикорослими грибами, в результаті чого постраждало 5 чоловік. Летальних випадків не зареєстровано, медики наголошують. Не можна збирати гриби вздовж дороги та біля сміттєзвалищ. А якщо після поїдання грибів у вас двоїться в очах, болить у животі та нудота, негайно викликайте швидку. Не рекомендується вживати гриби дітям, вагітним і людям похилого віку. Обов'язково необхідно збирати гриби, які будуть повністю зберігати всю структуру гриба, не окрему ніжку, окрему шапочку, адже коли ви прийдете додому, це теж дасть змогу ще раз повністю переглянути, які гриби принесли додому. Лінія світла – так світворчий вечір назвала поетеса. Наша колега Наталія Гейман – мсткиня, облюбувала нову модну форму перформанс, бо впевнена, творчість – то стиль життя. Разом із режисером вони створили надзвичайно чуттєве поєднання різнорідних стильових елементів – вірш, музика і танець. Як відреагували глядачі та чи задоволена авторка, знає наша Юлія Медліченко. Хто не втече з полону, я сьогодні війни дезертир, бо знімаю свій бронік та шукаю в собі власний мир. Тут, під зоряним небом, де хмарини зефірні легкі, тут броні вже не треба, тут нікого, або всі
свої. Вірші, музика і танець. Усі три форми творчості об'єднані єдиною лінією світла. Як і всі люди, говорить авторка віршів, наша колега Наталія Гейман. Тому матеріал для свого творчого вечора обирала недовго. Обирала те, що до душі, те, що хоче донести до кожної людини. Щоб вони навчилися бачити одне одного, говорити один з одним і відчувати одне одного. Тому що ми живемо зараз в такому світі і в такій ситуації, що кожен кожному ворог. А я пропагую свій до свого по своє, щоб люди просто любили один одного. Періодично слова поступаються місцем, музиці та танцю. Це вірші Наталі, танцює балерина Аліса. Серед глядачів у залі багато тих, хто чує вірші Наталі не вперше. Але пропустити можливість ще раз отримати шалену порцію емоцій від автора не змогли. Дуже класне свято, тому що сьогодні творчий вечір представниці сучасної української літератури, твори якої, я сподіваюся, може навіть не сподіваюся, а вірю, що вони увійдуть у підручники сучасної української літератури в школах, і ми будемо вивчати цю літературу, наші діти цю літературу, і вони її будуть любити так само, як і всі, хто сьогодні зібрався тут. Головне – вчасно побачити те саме світло. Це основна думка, яку хотіла донести до глядачів режисерка перформансу Тетяна Барамідзе. Розповідає, що коли до рук потрапили вірші Наталі, зрозуміла – необхідно знайти ту форму подачі, яка донесе всю суть і глибину слів. Над проєктом працювали 3 місяці. За цей час, каже, зі своєю кінцевою метою визначилися. Ми кожен в пошуку світу, кожен день знаходимося. Ми його іщемо, ми іщемо його при допомозі близьких людей. Що таке світ для нас? Це пошук рішення проблеми для деяких. Для деяких просто це чоловік, якого зустрічеш і який поділиться своїми позитивними емоціями. От ми сьогодні зібралися тут, і наша ціль такова. Ми хочемо, щоб люди шукали свій світ, і коли дивилися на темне небо, дивлялися і радували зірками. Сьогодні Наталія за допомогою тих, хто прийшов на її творчий вечір, зробила ще один крок на зустріч своїй мрії – видати збірку власних віршів. І віночком паперової мрії злетіли кудись в небуття. Лиш віра сильніше мріє на власне серцебиття. Буденність за стіною кіно. Добро не знімає хіджаб. Як легко робити вибір, коли в тебе гола душа, коли крила просять польоту, коли ти along in the street, то в кожній краплині льоду прихований цілий світ. Усі бажаючі могли залишити кошти у скринці з промовистою назвою «Книга». Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Не перемикайтеся, і далі ми розкажемо про таке. Вереснева зустріч. У Дніпро завітав екс-президент України Леонід Кучма. Осінні жнива у розпалі. Які вже маємо результати та чи готові поля до посівної кампанії 2020? Дніпропетровщина провела Олімпійський урок 2019. За лаштунками театру «Ляльок», як актори готуються до відкриття сезону, дивіться далі у випуску. Осінні жнива у розпалі. Аграрії Дніпропетровщини працюють на полях невпевно. Як триває процес збору врожаю, наша Юлія Черкаська побачила на власні очі, завітавши до Новопокровського відділення KSG Agro. Які вже маємо результати та чи готові поля до посівної кампанії 2020 – далі у сюжеті. На полях Дніпропетровщини кипить робота. Аграрії області продовжують збір врожаю. Наразі працюють на полях із кукурудзою та соняшником. Також збирали ріпак, ячмінь та пшеницю. За словами робітників, цьогорічні жнива успішні. Соняху вже зібрали 65% середнім врожаєм 25 центнерів з гектару. Кукурудзи ж – 62 центнери. А це, кажуть аграрії, досить непоганий результат. Після збору врожай відвозять на тік, де його обмолочують, очищують і провіюють. Завідувачка зерноскладу Олена працює тут 15 років. Каже, осінній збір врожаю – це своєрідний показник, кульмінаційний момент, заради чого і були пророблені всі ці кропіткі, виснажливі сільськогосподарські роботи.
Такі моменти, які я полюбляю, це коли стоять в рядочок комбайни, машини, коли машини колонами везуть зерно. Люблю дуже, коли вже закінчується етап виробничого процесу, коли вже все замітається, прибирається, і стоїш і думаєш, Боже, скільки вкладено туди праці, скільки люди зробили всього, душа радується. Ну це я вважаю, що це є любов до своєї професії. Для того, щоб зерновласник міг без проблем і за найвищою ціною продати вирощене зерно, він має його довести до відповідних кондицій і зберігати на складі доти, доки не настане слушний час для реалізації. Усі ці операції аграрій може здійснювати як на своєму току, так і на сторонньому елеваторі. Проте останній варіант досить затратний, кажуть фахівці. Тому з цього року підприємство «Касиджі Агро» використовує нову технологію. Кукурудзу всю з поля відвозили на елеватор. Платили за досушування, за дочищення, за зберігання. Плануємо з цього року використовувати рукава 200 тонні і зберігати в господарстві. Це буде набагато дешевше і економічно вигідніше для нашого господарства. За кожен день зберігання ми платимо гроші. Тут ми купили один рукав на 200 тонн. Собівартість, виходить, зберігання самого рукава – це 50 гривень на тонні і може лежати до півтора року без втрати своїх якостей. Жнива у розпалі та паралельно триває посівна кампанія. У серпні агрохолдинг «Касиджі Агро» повністю завершив посів озимого ріпаку на загальній площі у 2000 гектар. Зараз же приступили до посіву озимої пшениці, яка займає одне з провідних місць за посівними площами. Цього року планується засіяти цією культурою 6,5 тисяч гектарів. Юлія Черкаська, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Вереснева зустріч вже традиційно. У перший осінній місяць на зустріч з'їжджаються випускники фізико-технічного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, які отримали дипломи у 1960 році. Посилена увагу з боку керівництва вишу та преси саме до цієї зустрічі пояснюється просто. Один із випускників – другий президент України Леонід Кучма. Випускникам фізтеху, які сьогодні прийшли на зустріч за 80, а декому вже виповнилося 90 років. Але такі зустрічі занурюють їх у молоді роки, коли разом ходили на пари, жартували, здавали сесії та святкували успішні і не дуже результати іспитів. Зі сторони складається враження, що зустрілися молоді люди, а до польоту Юрія Гагаріна лишається цілий рік. Пана Валентина після закінчення університету розподілили до Екатеринбургу, тодішнього Свердловську. Там він займався системами запуску балістичних ракет, які стартували з підводних човнів. Ну, емоцій багато. Ну, здесь их пересказывать просто трудно. Это и встречаешь, все они... Понимаете, мы каждый год собираемся, а раньше мы через 5 лет собирались. Вот все более родными и родными тебе становятся, вот каждый. Хоть он уже и старенький, хоть он уже кто-то там такой, но тем не менее, встречаешь его с удовольствием. И главное, на целый год мы получаем такой заряд бодрости. Основна увага на зустрічі була прикута до одного із випускників, а саме до другого президента України Леоніда Кучми. Квіти, ділові костюми – все офіційно. Втім, у зустрічі Леоніда Кучми з колишніми однокурсниками жодної штучності. Це справжні обійми людей, яких поєднує студентське минуле з усіма його приємними атрибутами. Згадавши молоді роки, Леонід Кучма не зміг оминути увагою красивих молодих дівчат, які співали українських пісень. Казав Леонід Кучма і про сумне. Так, другому президенту України шкода, що занепадає Південмаш. Але надію на підняття та розквіт підприємства він усе рівно не полишає. У мене дійсно сьогодні є надія на цю молоду команду, яка прийшла. У мене дійсно особисто є надія на президента Зеленського. Він хоче, він дійсно хоче зробити щось таке, щоб залишилось, так сказати, ім'я в історії України. Головне тепер, щоб як буде працювати не він саме, а як буде працювати на нього, на його ідеї, його команди. От давайте дивитись, поки ми з вами основних висновків зробити не зможемо. Олександр Славний, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Після зустрічі Леонід Данилович вже традиційно взяв участь у розширеному засіданні вченої ради ДНУ. Він вручив іменні стипендії фонду «Україна» найкращим студентам фізико-технічного факультету Державного національного університету імені Олеся Гончара. Екс-президент наголосив на важливості та пріоритетності саме фізико-технічного факультету. А стипендіати своєю чергою віддячили Кучмі сувенірним подарунком. Я ж дуже довго прагнула попасти сюди, я кортіла сюди попасти, я приходила кожен рік, дивилася на вручення стипендії, мені дуже подобалось. Ось тепер я стипендіат, я собою задоволена. Одна місія вже виповнена. Так, була мета, я її отримую вже вдруге. Тому це, ну, як на мене, дуже приємна така ініціатива, започаткована Леонідом Даниловичем. Ну, нам дуже приємно брати участь в різних заходах. Це як стимулює нашу подальшу діяльність. Розмір стипендії? Ну, сказали не казати. Багато? Ну, мені так. На конфети чи на мобілку? Ну, на мобілку вистачить. Ну, класно. Олімпійський урок 2019. Десятки спортивних локацій розташувалися у Дніпрі. Сьогодні кожен охочий міг долучитися до того виду спорту, який більше до душі. Приємний бонус – особисте спілкування з відомими на весь світ олімпійськими призерами. Долучився до уроку і наш Марко Ручка. Олімпійське свято у Дніпрі. В сквері героїв облаштували справжнє спортивне містечко, в якому розмістили безліч секцій. Тут можна позайматись та позмагатись в різних видах спорту. Кожен охочий міг і потягати штангу, і пограти в футбол, хокей та багато іншого. На спортивний захід завітали і олімпійські чемпіони. Одна з них – Анастасія Коженкова. Займається академічною греблею, чемпіонка літніх олімпійських ігор в Лондоні, чемпіонка Європи та світу, багаторазова переможниця і призерка етапів Кубка світу. Анастасія вважає, що такі олімпійські уроки вкрай важливі для розвитку спорту. Вона із захватом підтримує та долучається до таких заходів. Для мене важливо, що я можу поспілкуватися з дітьми, розповісти їм свою історію, як я прийшла до спорту і чому це для мене важливо. Мені здається, що спорт – це життя. Коли ти в русі, ти живеш довше, набагато цікавіше, більше бачиш світу. І мені здається, що для нашої країни це дуже важливо. Ну, важливо. На Олімпійському уроці побував і голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Бо сам захоплюється багатьма видами спорту – теніс, футбол, плавання, бадмінтон і велосипед. Гліб Пригунов розуміє, розвивати спортивну інфраструктуру та заохочувати людей до здорового способу життя. Це важливо. Головна мета якого – це показати, що можна і нужна займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. За останні декілька років ми значно збільшили фінансування і для матеріально-технічного забезпечення спортсменів. Це великі і маленькі стадіони по всій області, футбольні майданчики, спортивні майданчики, спортивні тренажери. Це те, що вже сьогодні є в містах і районах нашої області. Більше сотні дорослих школярів та дітей долучились до уроку та охоче приймали участь у всіх можливих секціях. Ми вже спробували бадмінтон, ми спробували з лукости постріляти і поки що все. Мені подобається цей фестиваль, тому що тут багато локацій і це вчить нас розбиратися в олімпійських іграх. Цей захід проходить на Дніпропетровщині вже не вперше і в майбутньому буде тільки набирати обертів, обіцяють організатори. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Цими вихідними Дніпровський міський театр «Ляльок» відкриває свій 15-й театральний сезон, який традиційно розпочинається виставою «Отто Буратіно». Як актори готуються до зустрічі зі своїми маленькими глядачами, підгледіла наша Айміна Арнаут. Для акторів вистава «Отто Буратіно» є досить близькою, бо персонажі борються за свій театр «Ляльок», як і вони самі у реальному житті. Акторка театру Ірина Синіцина розповіла, за останні півроку встигли побувати на трьох міжнародних фестивалях – у Львові, Черкасах та навіть у Польщі. До нового сезону вони підходять з натхненням, бо, поспілкувавшись з колегами, перейняли нові тенденції.
Мы к новому сезону подготовились с новыми спектаклями. Это «Красная шапочка» и «Соломенный бычок». А это новая тенденция заключается в том, что спектакль «Красная шапочка» – это куклы-марионетки. Нам было самим интересно работать, немножко тяжело, но вот что с этого получилось, я думаю, в октябре наши зрители смогут уже увидеть. У театрі йде активна підготовка. Приміщення за мить перетворюється на вулики з бджолами. Одні обирають декорації, інші прикрашають фойє. У залі директор театру разом із завідувачем художньо-постановочної частини прибирають темну тканину зі стільців. Один, два, три. І зала вже очікує на глядачів. Скоро вона наповниться дитячим сміхом. Це дивовижно. Діти ж не розуміють, що вони в театрі. Діти дуже швидко розуміють, що це все за правду. І всі їх емоції щирі. І тому в нас в театрі багато чого цікавого такого проїсходить саме тоді, коли глядачі реагують на якісь події в виставі. То наші глядачі – це наше надбання, це наш такий золотий фонд. І ми з нетерпінням просто чекаємо на зустріч з ними. Театр «Ляльок» чекає на дніпрян вже цієї суботи, на відкритті нового сезону. Актори запевняють, буде весело, цікаво та по-сімейному тепло. Айміна Арнаут, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі незабаром розпочнеться наймасштабніший фестиваль осені «Дніпро Гогольфест». О 9-й вечора планують відкриття фестивалю – грандіозне шоу про Дніпро на площі Героїв Майдану, в якому візьмуть участь рейв-бенд «Це що» та музично-театральна формація «Нова опера». Наразі у середмісті Дніпра наповну триває підготовка. Актори вже провели генеральну репетицію. Традиційно фестиваль включатиме театральну, музичну, візуальну, освітню та дитячу програму. Цьогоріч у нашому місті виступлять театральні формації з Німеччини та Франції. Організатори обрали нестандартні локації, що стануть сценографією для сучасних мистецьких проєктів. Цікавинками цього дійства з відкритим поділився засновник Гогольфесту Владислав Троїцький. Понятно, что вот всякие прекрасные вещи, которые здесь будут, сегодняшнее открытие, безусловно, уникальное, единственный, первый и последний раз оно играется здесь. То есть это сайт специфик истории, часть музыки написана специально для Днепра, поэтому такого никто нигде не слышал. В музее космонавтики будет Йов, опера Йов, которая вошла в десятку лучших опер мира в прошлом году. Такою п'ятницю побачила команда новин телеканалу «Відкритий». Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Гарних та сонячних вам вихідних. Не перемикайтеся і до зустрічі.